козацтва можна було говорити дуже багато про українське. Мені хотілося б більше акцентувати увагу вашу саме на моменти, пов'язані з походженням козацтва, з, мабуть, якоюсь такою початковою історією, яка насправді є не дуже сильно відомою і як десь розкрученою, тому що всі знають, я не знаю, там Богдана Хмельницького, Сагайдачного чи там Мазепу, да, тобто і ті часи пов'язані саме з ними, тобто з цими козацькими пташками, гетьманами фактично, і Хмельницьким, як, наприклад, з тим, хто створив українську державу модерну, тобто так, військо Запорозьке. Тобто це всі, якби знають, знають в певній мірі. А от насправді про витоки козацтва насправді не так часто говориться, і насправді з цього приводу є дуже багато різних упереджень, стереотипів, штампів і так далі. Ну і хотілося б певною мірою і про це трошки поговорити, тобто, можливо, десь їх розвіяти, можливо, навпаки, тобто, ну, тому що там багато є цікавих саме з цим. Насправді, треба розуміти, що історія українського козацтва, тобто, досліджена досить непогано в різні її періоди, і на зараз останні 10-15-20 років багато чого помінялося. Часні джерела, там, після 2010 року, 2015 навіть, то деякі моменти змінились. Тобто змінились, і деякі змінились досить так непогано. Тобто є багато чого такого цікавого, нового. Давайте почнемо з того, що стосовно питання походження українського козацтва. Ну, треба сказати одразу, що взагалі-то феномен козацтва як певного феномену саме порубіжжя, тобто коли є якийсь кордон між різними світами, в нашому випадку це, умовно кажучи, християнський світ і мусульманський світ. Я зараз спеціально кажу християнський, а не православний, тому що насправді там не було такої критичної. Якщо ми беремо часи появи козацтва, це кінець 15 століття, початок 16-го, то там це не грало такої важливої ролі в сенсі католики, православні і так далі. Це загострилося трошки пізніше. Ну і з іншого боку, це мусульманський світ, це кримські татари, хоча не тільки кримські, це і ногайці, це і Забуджацька орда, і багато-багато інших татар, серед яких ми найбільше знаємо кримських татар, звісно. Ну і звичайно, що вони були васалами Османської імперії, тобто Туреччини. Ну, звичайно, що це були, умовно кажучи, теж такі території, які були знаходились хоча й під віддаленим, але впливом Туреччини, да? Тобто, ну, взагалі цієї мусульманської цивілізації. І на цьому порубіжжі виникає козацтво, тобто, але насправді феномен козацтва, він же був багато де, тобто не тільки у нас. Тобто козаки були і на Дону, козаки були і на Уралі, якщо ми беремо так схід, та туди от Росії, да? Були подібні утворення, наприклад, схожі до козацтва такого певного порубіжного світу, наприклад, на Балканах, це феномен гайдуцтва, гайдуків. Бо насправді це ну, деякі дослідники навіть взагалі говорять про те, що якщо ми беремо, наприклад, Сполучені Штати навіть, та взагалі, коли тоді з'являються перші колонії, саме британські, то там теж певний такий феномен теж виникає, певною мірою схожий на козацтво. От насправді це феномен не суто український, тобто і це ми зустрічаємо багато де. Але в чому унікальність саме українського козацтва? Це те, що у нас наше козацтво стало, утворило державу. От такого мало де було, може навіть і не де не було. Оце цікавий момент, тобто який притаманний саме нам, тобто і українські козаки, тобто запорозькі козаки, а потім і вже Гетьманщина, тобто стали, умовно кажучи, такою, ну, протодержавою, потім державою, і міцно увійшла в таку традицію самодержавності, нашої модерної української державності. І в цьому унікальність українського козацтва. Треба розуміти, що козацтво виникає, ну, окрім порубіжжя, треба розуміти, що козацтво формується з самого початку, формує українська, чи як вона називалась тоді, руська шляхта, яка входила в склад Великого князівства Литовського, величезної держави, потужної, яка складалася з фактично трьох основних народів, це литовці, білоруси, ну що, я сучасні назви використовую, литовці, білоруси і українці, це було три нації, фактично, які утворювали це Велике князівство Литовське. Фактично,
Хоча ви бачите цю мапу 1596 року, але насправді ця мапа, вона, незважаючи на таке пізнє датування, вона фіксує кордони, оці жовтим, да, промальовані кордони Великого князівства Литовського на фактично середину 16-го, на першу половину 16-го століття, от ще до утворення Речі Посполитої, коли Польща і Велике князівство Литовське об'єднались в одну конфедерацію, конфедеративну державу. І тут ми бачимо, що тут є Київ на порубіжі, наприклад, внизу там, да, є Київ. Є якраз показані оці всі території так званого Дикого Поля, де зараз знаходиться і Дніпро, і Запоріжжя, міста, Херсонщина, Миколаївщина, тут, яка належала татарам, да, різним татарським утворенням. Тобто ми це фактично теж на цій мапі бачимо. Без розуміння ситуації в Великому князівстві Литовському складно зрозуміти ситуацію появи козацтва, да, цього феномену. Тобто, насправді, козацтво за свою історію українське, да, воно як змінювало свій склад і змінювало певні, ну, змінювалися певні акценти, насправді. Те, що ми зустрічаємо в радянській історіографії, це те, що це були там селяни, якісь поневолені, які там тікали на Січ. Це, звичайно, що не без того. Таке було, але це не про появу козацтва. Це про значно більш пізні часи. Це вже про 17 століття. Якщо ми говоримо про появу козацтва, то козакували, так би мовити, шляхтичі. Справа в тому, що Велике князівство Литовське, в яку входили території сучасної і Київщини, Черкащини, Волині, Чернігівщини, Житомирщини, Великополісся, ну, то велика частина України. Вони населені були, ну, крім звичайного люду, звичайно, що і українською шляхтою. Руською шляхтою або, ну, православною шляхтою не зовсім правильно, тому що білоруська шляхта теж була православною. Значить, і ця шляхта, вона як в певний момент, якщо ми беремо ситуацію на кінець 15-го, початок 16-го століття, вона опиняється в такій ситуації, що у неї, особливо це стосується дрібної і середньої шляхти, немає можливості пробитися у верхи цього суспільства, яке існує в Великому князівстві Литовському. Тобто певні привілеї станові не дістаються цим шляхтичам, які по походженню, ну, мають знатне походження, йдуть від різних знатних родів, але в тій ситуації, яка склалась, не можуть себе реалізувати, не можуть отримати зробити ту кар'єру, можливо, на яку вони вважають, що вони заслуговують. Да? І у них з'являється така можливість потрапити на прикордоння, фактично, і там, ну, або обіймати певні посади, або, тому що там вже теж існували населені пункти, там теж потрібно було комусь жити, комусь захищати ті території, комусь там виконувати адміністративні функції, тобто не багато хто хотів туди їхати, скажімо так, да, прямо. І от вони, у них є така можливість або жити, як вони живуть, або їхати на це прикордоння, на цей фронтир, і там, ну, в принципі, скажімо так, козакувати. В принципі, козак, до речі, якщо говорити про походження слова, воно має тюркське походження, і, до речі, феномен козацтва, взагалі козаки, багато чого перейняли саме у східних народів, у татар, у турків, тобто і багато таких елементів і війних, і символічних, і військових, вони були прийняті прямо безпосередньо у тюрків. Навіть слово козак, воно походження має тюркське. Що означає за стандартним таким трактуванням вільна людина зі зброєю? Да? Тобто це, в принципі, такий момент. І треба розуміти, що, по-перше, у цієї людини мала би бути зброя, вона мала володіти цією зброєю, тобто, а не просто, якби так, десь її вкрасти, мовно кажучи, і йти кудись там грабувати. Тобто, ну, тобто, це була шляхта. З самого початку це були, за походженням, це були шляхтичі. А треба розуміти, що хто такий був шляхтич на той час, ну, 15-те сторіччя, 16-те сторіччя, це людина, яка не займалася роботою на землі, звісно, цим займалися селяни, яка не торгувала, тобто не вела бізнес, а вона мала займатися чим? Війною.
війною, політичною діяльністю і, умовно кажучи, для певної шляхти дуже знатною, це, звичайно, що можна було ще займатися мистецтвом, умовно кажучи, вчитись, захоплюватись різними мистецтвами, збирати різні колекції якихось там старожитностей і різних витворів мистецтва. Ну, для цього треба бути було досить заможним. Це було не всім доступно, але, звичайно, що навіть дрібні шляхтичі мали свої якісь маєтки, свої якісь замки, більші чи менші, якось там різне добро накопичували. Да? І це було, якби, теж нормально. Да? Тобто такий момент. Ну і звичайно, що військова справа, а козаки мали справу, звичайно, що з війною, з якимись виправами військовими, бойовими діями, звісно, це було заняттям не для селян і не для міщан. Тобто, в принципі, на той час цим займалися от шляхтичі. Тобто вони вчились, вони як мали необхідні для цього базові навички, ну і для них це було нормальним їхнім образом життя. Тому треба розуміти, що оце от козацький образ життя, він був десь дуже близьким для шляхти. Тільки вони не вдома, умовно кажучи, на своїх маєтностях там жили і кудись там ходили воювати, а жили тут, на оцьому прикордонні, виконуючи певні задачі задля потреб держави. Тобто викуп міста Литовська на той момент. Фактично, таким чином, якби утворюється, да, це козацтво. Тобто можна було потрапити на цей фронтир і, умовно кажучи, з якогось не сильно відомого дрібного шляхтича набути певну славу когось козацького ватажка, отримати якісь там перемоги. А з ким воювали? Ну, в першу чергу, звичайно, що з татарами. Да? З татарами. Не тільки з кримськими, з різними татарами. Але в той самий час, до речі, цікаво, що крім цих військових дій і певного, мовно кажучи, захисту кордону, як така фактично прикордонна служба. Звичайно, що активно ще велася певна взаємодія, торгівля, яка могла відбутися під покровительством, да, козаків. Торгівля, яку вели різні купці, да, і їх фактично козаки захищали. Ну, також це культурний обмін, це обмін різними звичаями, і, в принципі, треба розуміти, що насправді козаки і в 16-му, потім 17-му сторіччі досить непогано спілкувались з різними мусульманами, зокрема з татарами, з нагайцями, з кримськими татарами і так далі. І взагалі козаки, які жили на фронтирі, зазвичай володіли тюркськими мовами. Да? Тобто це було нормально. Тобто, в принципі, козак, він як людина на прикордонні мала знати багато мов, ну, як мінімум дві, да? Іноді це могла бути ще там, крім руської мови, тобто української, це могла бути ще там польська мова, могла бути турська якась мова, тобто, в принципі, це, ну, кримсько-татарська, наприклад, це все було нормально. Значить, тут наступна така мапа, це мапа вже 1569 року, коли відбулась Люблінська унія, коли Велике князівство Литовське увійшло до складу, не увійшло, точніше, вибачте, а на рівні, як на правах конфедерації об'єдналось з Польщею, утворило Річ Посполиту. Бачите, яка це була величезна країна. І фактично велика частина України сучасної, от ви бачите, увійшла в територію цієї Речі Посполитої. Ну, тут позначено Київ, позначено Брацлав, Брацлавське воєводство. Це Поділля, да? Подільське воєводство, Волинське, Київське, Руське – це центром у Львові, Белське, да, центром у Белзі. Тобто, в принципі, ви бачите, вся територія, яка за Києвом не зафарбована, не якось не позначена, фактично це була, ну, зараз можна сказати, що це територія Слобідської України, Слобожанщини і оцього от середнього Подніпров'я і Запорожжя. В принципі, це все були території на той момент, на другу половину 16 століття, територіями, які були слабко заселеними і фактично вважалися такими територіями дикого поля і такого прикордоння і порубіжжя. З одного боку, це був кордон з Московським царством на півночі і північному сході, з іншого боку, це був кордон з Кримським ханством, ну і з іншими татарами, тобто фактично з цим мусульманським світом. Далі беремо отам фіолетовий колір, це якраз уже якраз території, які пов'язані були з татарами і, ну, з турками, які були їхніми сюзеренами. Да? Тобто, і якраз на цьому південному кордоні фактично і існують козаки. Да? До речі, цікаво, що з самого початку козаки не засновували ніяких окремих укріплень типу січей,
Січі з'являються вже у другій половині, це 1500, ну там, там теж, до речі, дискутивне питання, що вважати першою Січчю, тобто деякі дослідники вважали, ну це давно, це вже застарілі дані, вважали, що заснована у 1556 році укріплення на острові Мала Хортиця князем Дмитром Вишневецьким вважається якби першим таким укріпленням, такою протосіччю, але насправді зараз так вже більшість істориків не вважає, тому що насправді Дмитро Вишневецький, ну я про нього скажу пару слів, взагалі постать з козацтвом пов'язана, але не зовсім напряму насправді. Ну з тим козацтвом, яке ми звикли називати запорозьким козацтвом, то насправді він був як пов'язаний, але частково, дуже так побіжно. І тому вважати його, так би мовити, попередником цих всіх, ну його це укріплення попередником всіх цих сечей, зараз вважається не зовсім коректно, і це такий якби підхід, ну не зовсім сучасний, він застарілий. Після, треба розуміти, що після підписання Люблінської унії, це фактично утворилася держава двох, так би мовити, народів. Ну литовців, які об'єднували, власне, литовців і литвинів, тобто білорусів, і поляки, да? Насправді третім народом там за всією логікою мали бути українці або русини. Але вони фактично там, ну і шляхта руська, вона намагалася якось як отримати ці свої права і привілеї, тобто як третього, так би мовити, народу, яке увійшло в цю конфедеративну державу, Річ Посполиту. Але Річ Посполитів, але офіційна Річ Посполита була якби Річ Посполита двох народів, а не трьох. І тому руська шляхта, руської шляхти було два шляхи. Або каталізуватись, тобто або ну, як ставати поляками фактично, що і зробили деякі шляхтичі. Яскравий приклад тому це родина Вишневецьких. Це була руська шляхта, яка в один момент фактично полонізувалась. Ну і був такий Єрема Вишневецький, да, відомий, який дуже активну участь брав потім в війні проти козаків, да, під час національно визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Але він цілком міг стати на сторону козаків і, в принципі, в утвореній державі Богдана Хмельницького міг стати її очільником. Він був князем, нащадком Данила Галицького, до речі, тобто в нього було ці княже коріння. І, в принципі, він всі мав права на те, щоб у цю новоутворену державу очолити. Да? Тобто він був княжого роду. Або інший варіант – це йти на оці порубіжжя і ставати козаками. Що, в принципі, багато представників шляхти, особливо середньої, дрібної, і зробило. Тобто, в принципі, на момент початок 16 століття, коли ми вже маємо більш-менш якісь дані джерельні письмові, ми бачимо, що козаки – це виключно шляхта. Тобто люди військові, люди знатного походження, які займаються цим козакуванням. Тобто вони фактично, ну так якщо говорити офіційно, вони охороняють кордон Речі Посполитої. Хоча, звичайно, що центр Речі Посполитої дуже далеко від цих кордонів, але фактично це прикордоння і такий фронтир Речі Посполитої і оцих от утворень саме мусульманських, татарських різних, да, кримських татар, ногайців і так далі. Значить, отут є слайд з першими такими, які фігурують в джерелах ватажками козаків, тобто ще ніяких січей не було. Фактично козаки знаходились в містах. До речі, певний час місто Черкаси було таким центром, осередком козацтва. Потім це був Трахтимірів після надання певних привілеїв Стефаном Баторієм. Це був Трахтимірів, да? Ну, умовно кажучи, це все сучасна Черкащина. Да? І це ще було до фактично створення січей південніше, які вже, умовно кажучи, не пов'язані були з ніякими до того існуючими населеними пунктами. Тобто треба розуміти, що перший етап існування козацтва був не пов'язаний з ніякими січами, тобто да, окремими. Фактично два таких персонажі – Остафій Дашкевич і Працлав Лянскоронський. До речі, Лянскоронський явно таке да, польське прізвище. До речі, доволі відомий род Лянскоронських. Це середня
шляхта, ну така не дрібна і не магнати, це був, це середня шляхта польська. Значить, Преслав Ленскоронський був старостою Канева, Черкас, Братслава, якщо не помиляюсь, в різний час, фактично таких прикордонних, ну, близьких до прикордоння міст, і фактично був одним з перших організаторів і ватажків козаків. Ну, до речі, вважається, в деяких джерелах пишеться, що Преслав Ленскоронський був взагалі першим козацьким гетьманом, якого от обрали. І це десь дані на 1506 рік. Да? Остафій Дашкевич теж десь ті самі часи, тобто, умовно кажучи, вони навіть в один час козакували і були гетьманами, але була єдина відмінність, що козаки Ленскоронського це були все ж таки території більш західні, тобто ближчим до Братславського воєводства, тобто до Вінниччини сучасної, Вінниччини, Одещини, тобто там він був. А Остафій Дашкевич формував свої загони східніше, на території сучасної фактично Черкащини і Полтавщини. Тобто фактично його загони були там. Тобто, умовно кажучи, вони були трошки, локалізація в них була різна, але по часу вони були в один час. Насправді портрет Остафія Дашкевича і Ленскоронського, звичайно, що ми не знаємо, як вони виглядали. Це, умовно кажучи, вже ви бачите картини значно пізнього часу, як вони могли виглядати. От Дашкевич ліворуч взагалі це такий цікавий, він з самопалом. Це картина Яна Матейка, да, це 18 сторіччя, якщо не помилюся. Хоча, до речі, якщо ми беремо його тут, до речі, зображення, воно доволі цікаве, тому що характерно зверху на жупан одягнута кольчуга і така от цікава шапка міхова, яка явно має такі татарські відсилки, ну, але це не дивно, тому що козаки в своєму одязі мали досить багато турецьких, татарських елементів. Тому шапка як цілком могла бути такою. Художник намагався відтворити, умовно кажучи, особливості одягу того часу. І до певної міри, ну, це вдалося. А стосовно Ленскоронського, ну, тут він взагалі в обладунку такому, на кшталт обладунку 16 століття, трошечки осучаснений, тобто, ну, ну, але тим не менше це так. Ну, і ці ватажки, вони фактично як очолювали це козацтво, це десь 1500-1510 роки. Ну, але фактично ми можемо вважати їх, згідно з джерельною базою, першими такими козацькими ватажками. Але ще мова про ніяку там січ не йшлася. Да? Фактично вони формували козацькі загони в цих містах, в яких вони знаходились, і виконували таку охоронну функцію цих прикордонних земель, ділянок різних кордонів, тобто, да, і фактично захищали ці території від набігів татар, які набігали, брали ясир, тобто брали людей в полон, потім їх продавали на фактично в рабство, да, в неволю. Ну і як основне протистояння якби було якраз проти цих набігів, тобто і охорона цих прикордонних територій, чим козаки і займались, да? І ця шляхта і займалася. Ну і це була непогана можливість зробити таку як кар'єру на цьому прикордоні, ну і потім повернутися назад до своїх маєтностей, вже, умовно кажучи, славою такого, як захисника кордонів, тобто і людини покритої певною військовою звитягою. Значить, Дмитро Вишневецький, треба теж про нього пару слів сказати, тому що насправді про нього дуже багато різних міфів. Ну, наприклад, починаючи з того, що його називають Байдою. Байдою він ніяким не був. Байда – це взагалі назва козака, який козак такий гуляка, да, і так далі. Це вже народна творчість, яка приклеїла до Дмитра Вишневецького з часом цього прізвисько Байда. Але він був князем знатного роду, князем Вишневецьким. Маєток їхній знаходився в Вишневці, да, це Тернопільщина сучасна. І це був рід, ще раз кажу, що який йшов по своїм корінням, сходив до Данила Галицького. Тобто це були їхні предки, тобто, в принципі, князі оці руські. Вишневецький сам фактично жив у
середині, да, 16 століття, ще до Люблінської унії. Ну і як фактично схоже, що він вирішив так зробити таку самостійну військову і навіть, можна сказати, політичну кар'єру, подався туди на кордон, там козакував, але цікаво, що він, взагалі-то кажучи, пропонував свої послуги, свої, як такого певного військового атамана, у якого були певні військові сили, він пропонував свої послуги різним правителям. Наприклад, він певний час дуже непогано спілкувався з турками. Хоча, врешті-решт, потім турки його і вбили, але це було вже пізніше. Також він непогано спілкувався з Іваном Грозним, з яким він як вів і листування, і був у нього на службі, як захисник, умовно кажучи, підступів до кордонів Московського царства. Також він з молдовським господарем непогано спілкувався. Тобто, в принципі, він вів таку, можна сказати, військово-політичну діяльність, вступаючи в союз, допомагаючи різним правителям військовою силою. Ну, отримуючи за це якусь підтримку політичну трошки, ну і, звичайно, що отримуючи за це гроші, доволі непогані. Ну і так от він вів таку діяльність активну, да, вступав на службу різних правителів. Да. Він заснував ось це от укріплення на острові Мала Січ. Зараз сучасним дослідженням вважається, що це острів Байда, який називається, який знаходиться біля острову Хортиця, на території фактично сучасного міста Запоріжжя. На жаль, ніяких рештків цієї фортеці до сьогоднішнього дня не знайдено. І треба розуміти, що це був, скоріш за все, це була не Січ, це було просто-напросто укріплення або замок, або фортеця, яка проіснувала досить недовгий час, за одними свідченнями рік, за іншими 5 років, але в будь-якому разі це був нетривалий час. Тобто, але це не була Січ, в нашому розумінні. Перша Січ була утворена вже у 1570-х і 70-х роках, а цей замок існував у 1560-х. Навіть більше того, можна сказати, що існує послання, ну, лист фактично короля польського Сігізмунда 1 Августа до Вишневецького, де він йому говорить, що замок його має виконувати функцію захисту територій навколишніх від діяльності козаків, тобто які, умовно кажучи, дошкуляють своїми нападами цьому населенню фактично. Да? Тобто теж такий цікавий момент, що він навіть мав певною мірою і боротись проти козаків. Ну і знову ж таки, те, що в нього з ним були певні козаки, це теж не зовсім підтверджено. Да, можливо, у нього були деякі люди, які можна назвати козаками в його підрозділах, які воювали з ним, але, скоріш за все, це не була основна частина його цих збройних формувань. Вишневецький пов'язаний з козацтвом так досить специфічним чином. Ну, ви тут можете бачити таку мапу Запорізьких січей, які розташовувалися в основному вздовж Дніпра. Чому вздовж Дніпра? Ну, крім того, що це була прикордонна територія, треба розуміти, що Дніпро давав необхідні ресурси. Звичайно, що це козаки завжди займалися рибними промислами, це те, що давало харчування, тобто риба, ну і це те, що можна було, в принципі, і продавати. Це рибні промисли, да? І це великою мірою, ну, зіграло свою роль, да? В влаштуванні січей саме біля цих водойм, ну, зокрема, Дніпра. Ну, і ви бачите, де показано Хортицьку цю першу Січ, хоча, насправді, Січ її називати це дуже, ну, гучно і некоректно за сучасними уявленнями, ну, але тут так це підписано. Ну, і ви бачите, що перша Січ, Томаківська Січ, де вона знаходилась, це сучасна, фактично, територія Нікопольщини, Дніпропетровської області, і це, бачите, дата 1564 рік. Знову ж таки, вона умовна, тому що ймовірно, що вона могла бути заснована і трошки пізніше, десь років на 10. Ну, але десь так, 60-70-ті роки. Це перша вже дійсно Січ. Значить, в певний момент ці козаки вирішили, що, ну, вони переміщувалися, умовно кажучи, все південніше, тобто на цей кордон, все ближче до самого безпосереднього прикордоння. І вирішили саме селитися в окремих такому поселенні, такому укріпленні, да, як Січ, а не в тих населених пунктах, які вже існували на той момент.
Тобто вони як певним чином так відокремлюються від цього іншого населення і ведуть своє власне господарство, свої там рибні промисли, да, мисливські промисли, живуть, так би мовити, відокремлено. На Січ приймали, в принципі, всіх бажаючих. Ще раз повторюсь, що якщо ми беремо до 1580-х-90-х років, фактично селян там не було. Там в основному була шляхта, дрібна шляхта. Тобто люди, які за своїм образом життя готові були воювати, готові були, як зналися зі зброєю, мали зброю, тобто і зналися на військових виправах, на військовій справі. На Січ брали фактично всіх бажаючих, і там були і татари, і поляки, і українці, і литовці, молдавани, тобто валахи, московити. Там були різні люди. І, в принципі, навіть відомо те, що ми зустрічаємо в джерелах у той ритуал прийому на Січ, про те, що людина мала підтвердити, що вона вірить в Бога, тобто, да, але насправді навіть це не обов'язково людина мала сповідувати християнство за великим рахунком. І вже у цей момент релігійний, що козаки були захисниками християнства, ну, православ'я, а в більш загальному контексті християнства, це з'являється трошки вже пізніше, і це мало свої певні і політичні мотиви. Але, в принципі, стосовно віри, віросповідання, там не було таких якихось сильних протиріч. І незважаючи на те, що ми говоримо, там воювали вони з татарами, які були мусульманами, а тут християни. Тобто, насправді це не заважало їм дуже добре спілкуватися між собою, коли не було, і мати певні стосунки, коли не було якихось там бойових дій. І все було нормально. Тобто, в принципі, це не заважало вести якісь нормальні спілкування і взаємодію. Ну і більше того, козаки багато чого прийняли у мусульман, ну, у татар. Да? Це і елементи одягу, це і, наприклад, атрибути. Ну, наприклад, бунчук, це суто бунчук, символ бунчукового атамана, да? Такий фактично спис з кінським хвостом. Це суто тюркський, турецький елемент, який ми зустрічаємо там. Це суто східний елемент. Знову ж таки, насіння у цих міхових шапок теж. Ну, відносно погане ставлення до алкоголю. Насправді існує стереотип, що козаки були п'яницями, нічого подібного. Насправді у козаків існували певні заборони на алкоголь. Ну, я вже не кажу тільки про військові, там, коли були кампанії, там заборона була вживати алкоголь. Хто пив, того страчували. Це відомо. Це те, що, думаю, ще не без певних впливів мусульманських. Да? Знову ж таки, термінологія, там курінь, отаман, кіш, козак, це все тюркські слова. Це все має походження звідти. Знову ж таки, прийняття як основного озброєння рушниці. Ну, це вже, можна сказати, певної міри європейські впливи сучасні на той момент, але козаки в символіці мають вогнепальну зброю. У Європі це було якби не притаманно насправді, це було більш притаманно Сходу. Значить, на Січ приймали різних людей, які мали просто засвідчити певну вірність цьому товариству. До речі, цікаво, що Січ і оце козацьке об'єднання можна сприймати як певний чоловічий союз. І ці чоловічі союзи, які ми бачимо в різних спільнотах, і східних, і західних, тобто, мовно кажучи, є певний кодекс честі, який не писаний, який кожен учасник цього союзу мав розділяти і вести певний образ життя. Да? І, в принципі, коли людина приходила на Січ, то її минуле не грало ніякої ролі. Тобто людина мала, тобто вона, мовно кажучи, починала нове життя, і її певні минулі, можливо, злочини чи то досягнення, вони не рахувалися. І людина, мовно кажучи, починала зовсім нове життя, яке було пов'язане з життям цієї от громади, цієї спільноти. Значить, на Січі не могло бути жінок, це було у всі часи так. І якщо хтось міг привезти туди жінку, то, в принципі, він був покараний на смерть. Да?
на горло, як тоді казали. Да? Значить, існував доволі чіткий кодекс, який був написаний. За різні провини були доволі жорстокі покарання. Наприклад, за вбивство когось з козаків, які були на Січі, в принципі, теж людину страчували. За крадіжку давали кончуків, тобто, да, досить серйозно, іноді забували на смерть, це теж таки бувало. Тобто, в принципі, система покарань була доволі жорсткою. Але в той час це дисциплінувало цих людей. Ну, людей, які мали різне, умовно кажучи, минуле, мали зброю, і, скоріше, ще мали досвід поводження зі зброєю і до приходу на Січ. Тому зрозуміло, що дисципліна там мала бути доволі жорсткою, що і там і відбувалося. Ну от такі теж відома картинка, це, наприклад, збір Козацької ради на Січі. До речі, Козацька рада – це збір всіх козаків на Січі для вибору, раз на рік вона відбувалась, на Покрову якраз, для вибору кошового атамана. До речі, атаман обирався раз на рік, і потім його кожного року переобирали. Могли залишити того самого, обрати його знову, а могли не залишити. До речі, цікаво, що коли обирався атаман, там теж, я просто про це скажу, це доволі цікавий момент, тому що коли атамана обирали, то його мали обрати більшості голосів, умовно кажучи, всіх козаків, які були на Січі, всіх куренів, да? Січ ділилися на курені. Це, умовно кажучи, такі були, якби, курені, по суті, це були хати, в яких жили козаки, да? І були курені атамани. І, фактично, обирали цього атамана. До речі, коли атамана обирали, то він мав тричі відмовитись від обрання, мотивувавши це те, що він недостойний, негідний цього цієї посади. Потім йому мазали землею голову, як певне нагадування про те, звідки він вийшов, і щоб він не сильно підносився і не сильно гордився своєю посадою. Далі обов'язковим елементом ритуалу це було ритуальне побиття, тобто йому мали дати там декілька десятків ударів обов'язково, тобто його мали трошки побити, умовно кажучи. Це було такий, якби, теж ритуал, який пов'язаний був з таким символічним переходом в його новий стан, тобто що він тепер вже отаман, і він має зовсім вже інші обов'язки і функції в цій спільноті. Ну і потім влаштовувалась така грандіозна гулянка. Тобто, ну, все-таки гулянки на Січі були, тобто пили алкоголь безумовно, просто що це в певні, якби, певні періоди і певні спеціально відведені часи для цього. І це була така от грандіозна така вечірка, яка давалась на честь нового атамана. Ну і фактично він починав вже з наступного дня, починав вже як цю діяльність, як атамана, який мав очолювати у всіх справах військових, політичних, адміністративних, господарських цю Січ. До речі, цікаво, що атамани, якщо дуже сильно козаки були незадоволені, могли його переобрати, навіть не чекаючи 14 жовтня, умовно кажучи. Такі випадки були. В кінці 16 століття починається момент такий, що козаки... В козацтво вливається якась кількість селян, причому дуже багато козаків були проти цього. Селяни, які не всі, звичайно, що це окремі селяни, тому що все ж таки селянину взяти до рук зброю і стати козаком, це все ж таки був такий не зовсім типовий випадок, особливо в кінці 16 століття. Ну, були такі випадки. Збільшиться кількість селян, якраз починається період таких антипольських, антимагнатських повстань. Там повстання Косинського, Наливайка, і потім їх було багато, да? Це якраз кінець 16-го, початок 17-го сторіччя. Ну і поступово все ж таки на Січі кількість цих селян збільшується, да? Тобто, і вже це от домінування шляхти, воно трошки відступає на другий план, хоча все одно залишається. Ну і далі, звичайно, що вже козацтво бере активну участь в формуванні держави, ну, але це все вже відбувається в середині 17 століття за Хмельницького і
вжав саме в той час. Тобто це вже далеко не початки козацтва, не початки Запорозької Січі, а по суті це вже такий певний етап розвитку, коли все ж таки формується завдяки козакам ця модерна українська держава, Гетьманщина, Бобійсько-Запорозьке, саме за часів Хмельниччини. Да? Воно формується, відбувається і потім існує далі. Хмельницький, звичайно, що як був в дуже непростому становищі, да, це окрема звичайно тема, формуючи цю державу. Тобто, насправді, важко переоцінити роль Хмельницького, да, в історії України. З усіма там мінусами, да, які там були. Але він виконав дуже величезну, ну, зіграв дуже величезну роль, да, в історії України. Значить, по завершенню трошки хотів ще поговорити трошечки про зовнішній вигляд козаків. Значить, чи носили козаки шаровари? Ну, однозначно відповіді нема, але скоріш ні, ніж так. Принаймні, якщо ми беремо 16-17 століття, то скоріш за все, що ні. Можливо, ці моменти, елементи з'являються вже скоріше в 18 століття, але зараз у нас чомусь козак з легкої подачі Яворницького і потім реконструкторів 19 століття, зокрема різних там українських театрів, а потім вже і в радянський час, у нас завжди козаки чомусь асоціюються з здоровенними шароварами, там червоними чи якимись там синіми, але насправді таке, якщо і було, то не завжди. І скоріше це вже така пізня мода, вже мабуть, що 18 століття. Ось там зображення середини 17 століття, да, зображення козаків, як виглядали козаки. Вузькі полотняні штани, ось такі от цікаві, да, чоботи, да, фактично. Зверху накинутий характерний плащ. До речі, під ним знаходиться кунтуш, пояс, під ним сорочка. До речі, козаки не носили вишитих сорочок, тому що вишиту сорочку є сенс тільки носити, коли видно вишивку. А у них зверху завжди вдягали кунтуш, який закривав сорочку. Тому сорочка просто була білою, полотняною, без вишивки. Це теж момент такий цікавий, тому що коли бачиш шаровари і вишиту сорочку, ну це трошечки дивно. Насправді так козаки не вдягалися. Козаки вдягалися от скоріше так. Ось така от шапка, оббита смужкою, тобто фактично оббита хутром. Да? Ну от, це такий от більш-менш типовий вигляд козаків на 17 століття. Да? В принципі, одяг не сильно відрізнявся, наприклад, в інших військових формувань, від тих самих гайдуків або угорської піхоти, яка служила військо Речі Посполитої. В принципі, дуже багато спільного. І по озброєнню, і по зовнішньому вигляду все дуже схоже. Тобто, в принципі, це такий досить стандартний військовий і одяг, або одяг шляхти, да, такої дрібної, на 17 століття, в принципі, в Речі Посполитій. Нічого такого сильно особливого. Да. Ну, ось таке ще зображення Абрагам фон Вестерфельда, придворного художника Радзивілів, литовських магнатів. Ну, теж можна побачити цей кунтуш, такі штани, ну, у одного більш вузькі, у іншого трошки більш широкі, да, постали у цього от проволочки, у цього от такі от цікаві, ці, да, крем'яні фактично мушкети, основна козацька зброя, хоча насправді козаки поєднували, що брати з точки зору зброї, вони користувалися і мушкетами, і списами, фактично вони поєднували собі роль і пікінерів, і мушкетерів, хоча, звичайно, що такі мушкети були більш основною зброєю, також у них була шабля для вже ближнього бою. Ну, треба сказати, що в основному козацьке військо все ж таки було піхотним. Да, кінота існувала, але недаремно завжди союзники, кіноту представляли саме союзники козацькі. Якщо беремо національно визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького, то основною силою кінноти були саме кримські татари. Да, козацької кінноти майже не було. Вона була, але вона була дуже незначна. Ну і все ж таки екіпірувати вершника було значно, і навчити було значно більш затратніше, ніж просто піхотинці. Тому це були фактично такі мушкетери-пікінери, ну більше мушкетери, да, які такі піхотні, піхотні підрозділи. Ну, от така реконструкція, це реконструкторська група, називається Курінь Печерської сотні Апанаса Предримирського, це кияни, це не в Києві знаходяться. І от реконструкція типового вигляду козака середини 17 століття. Тобто ось такі от чоботи шкіряні,
досить типові вузькі штани полотняні, зверху такий от контуш, да, під ним сорочка біла, ну тут не сильно видно, але там мала бути біла сорочка, і зверху така от шапка, оббита хутром, причому зверніть увагу, що цей, який стоїть праворуч, він таким цікавим чином її вдягає, насправді козаки по-різному носили шапки, досить часто не типово, не так, як вони зносилися звичайними людьми, тобто вони так от теж виділялися. Ну і отут теж приклад, реконструкція, як могли вдягати шапки. Тобто або так на бік брали її, фактично клали на голову, да? Або вивертали і хутром до гори вдягали. Тобто теж такий момент так носили. І на різних гравюрах ми теж бачимо, тобто, що так, от, так робилося. От козаки носили так. Тому теж цікаво, коли ми в зображеннях козаків зустрічаємо оцих козаків в шапках з таким швиком, да, який звисає такий з тканини, там червоний швик, да? Це насправді вже така традиція більш пізня, фактично вже традиція 18 століття, і фактично ну, не зовсім це автентично. Але в той самий час, зверніть увагу, зображення козака 18 століття, що все ж таки шаровари були, ну, але це вже мода все ж таки, ну і тема більш пізня. Тобто в 17 столітті козаки в шароварах не ходили. У них були штани або більш, ну, там, вущі, ширші, але в будь-якому разі це були не шаровари. Шаровари це вже з'являється десь в 18 столітті, як така тема, але ми не можемо говорити, що козаки завжди пов'язані були саме з таким одягом. Да? Тобто це, умовно кажучи, елемент одягу, до речі, який має східне походження. Наприклад, турецькі яничари теж носили шаровари. Це такий суто східний одяг. До речі, зверніть увагу теж якраз те, що я казав, шапка зі швиком. Це теж цікаво. Така от сорочка, контуш такими вирізаними, да, фактично рукавами, які зав'язувались на спині. І коли козак їхав на коні, то вони так розвивалися цікаво. Пістолі, да, у нього такий от ніж теж такий черкеський, кавказький якийсь, да, спис і рушниця. Ну, отаке от зображення 18 століття. До речі, одне з небагатьох автентичних зображень 18 століття. Їх, до речі, дуже мало залишилось там в одиниці. Значить, на цьому можемо завершувати. Ну, добре. Що ж, Антоне, дякую тобі дуже за цю зустріч, за лекцію. Тоді ми можемо завершувати. Дякую всім за увагу. Так, добре, дякую. До наступних зустрічей. Да, на все добре.